Уже за тиждень у Черкасах відкриють оновлений сквер «Юність», що у центрі міста. Осучаснення локації тривало 2 роки. За цей час вже встановили світлодіодні ліхтарі, тротуарною плиткою облаштували прогулянкові зони, звели фонтан з підсвіткою і фільтрацією води, зробили опори для навісів. На фініші – озеленення локацій та облаштування басейну фонтану. Потім встановлять лавки, смітники й накриття для пергол. На все про все витратили близько 21 мільйона гривень. У 2019 році розпочалися роботи по ньому, а відкриття планується на День міста.